Шри Чайтанья Чаритамрита, Антьялила, глава 17. Зміни в тілі Господа Шри Чайтанья Махапрабху. Шріла Бхактівінот Такур у своїй Амріта Правагабаші подає наведений далі стислий огляд 17 глави. Якось вночі Шрі Чайтанья Махапрабху, занурений у трансцендентний екстаз, вийшов з кімнати, не відкриваючи дверей. Пройшовши крізь три стіни, він впав серед корів стайланги та й там лежав непритомний, прибравши вигляду черепахи. 1. Лікяте шілагорендор атядбутамалавкікам яйрдріштам танмукачу тва дів'йон мадавічаштітам. Я просто намагаюся писати про трансцендентні діяння і духовне божевілля Господа Горачандри, дуже дивовижні і незвичайні. Я наважуюсь писати про ці діяння Господа тільки тому, що чув про них із вуст тих, хто бачив їх на власні очі. Джай джай Шрі Чайтанья, джай Нітянанда, джай Двайта Чандра, джай Гоура Бхактавринда. Хвала, хвала Шрі Чайтанья Махапрабху, хвала, хвала Господу Нітянанді, хвала, хвала Адвайта Чандрі, хвала, хвала всім відданим Господа. Поринувши в екстаз, Шрі Чайтанья Махапрабху вдень і вночі говорив та діяв, наче божевільний. Якось Шрі Чайтанья Махапрабху півночі проговорив зі Сварупою Дамодарою Госамі та Раманандою Раєм про ігри Господа Крішни. Під час бесід про Крішну Саруп Дамодар Госамі завжди співав ті пісні, котрі відповідали трансцендентним почуттям Шрі Чайтанья Махапрабху. Доповнюючи екстаз Шрі Чайтанья Махапрабху, Рамананда Рай цитував вірші з книжок Відьяпаті і Чандідаса, а найчастіше з Гіта Говінди, яку написав Джайдев Госамі. Часом Шрі Чайтанья Махапрабху також читав якогось вірша, а після того з великим сумом пояснював його. Так Шрі Чайтанья Махапрабху провів півночі, зазнаючи то одного відчуття, то іншого. Нарешті, поклавши Господа спати, Сваруп Дамодар і Рамананда Рай повернулись до своїх домівок. Особистий слуга Шрі Чайтанья Махапрабху Говінда ліг під його дверима. Всю ніч Господь голосно повторював Магамантру Гарі Кришна. Раптом Шрі Чайтанья Махапрабху почув спів Кришниної флейти. В екстазі він кинувся на звук, щоб побачити Господа. Всі троє дверей були, як завжди, замкнені, проте Шрі Чайтанья Махапрабху, охоплений екстазом, якось вибрався з кімнати і опинився на дворі. Він попрямував до хліва, розміщеного на південь від Сімгадвари. Там, серед корів стайланги, Господь зімлів і впав непритомний. Тим часом Говінда, переставши чути голос Шрі Чайтанья Махапрабху, негайно послав по Сварупу Дамодару і повідчиняв всі двері. Тоді Сваруп Дамодар Госамі запалив ліхтар і з гуртом відданих пішов шукати Шрі Чайтанью Махапрабху. Все обшукавши, вони кінець кінцем зайшли до хліву біля Сімгадвари. Там вони і знайшли Шрі Чайтанью Махапрабху, що лежав непритомний між коровами. Його руки й ноги були ввібрані в тулуб, наче в черепахи. З рота йому йшла піна. Все тіло взялося гусячою шкірою, а з очей котилися сльози. Господь лежав непритомний, і його тіло скидалося на величезний гарбуз. Зовні воно було цілковито нерухоме, але всередині він відчував глибоке трансцендентне блаженство. Корови скупчилися навколо Господа і обнюхували його трансцендентне тіло. Коли віддані спробували їх повідганяти, ті не захотіли відходити від духовного тіла Шрі Чайтанья Махапрабху. Хоч як силкувались віддані привести Господа до тями, він не опритомнював. Врешті-решт вони підняли його і віднесли до його оселі. Віддані стали голосно співати мантру Гарі Кришна у вуха Господу, і через тривалий час Шрі Чайтанья Махапрабху нарешті опритомнів. Коли Господь опритомнів, руки й ноги повиходили з його тіла, і все тіло повернулось до нормального стану. Шрі Чайтанья Махапрабху підвівся, а тоді сів. Роззираючись навколо себе, він запитав Сварупу Дамодару: «Куди ти мене привів?» Я почув звуки флейти і ринувся до Вріндавана. Там я побачив Крішну, сина Махараджі Нанди. Він стояв на пасовиську і грав на флейті. Звуком своєї флейти він привів Шиматі Радарані до альтанки, а тоді зайшов всередину, щоб розважатися з нею. Я зайшов до альтанки слідом за Крішною, і мої вуха зачарував мелодійний передзвін його прикрас. Крішна і гопі забавлялися, сміялись та жартували. Їхні голоси тішили мій слух. «І тут ви здійняли страшний гамір, і силоміць повернули мене сюди. Ви повернули мене сюди, і я вже не чую нектарних голосів Крішни та гопі, а також дзвону їхніх прикрас та гри його флейти». У глибокому екстазі Шрі Чайтанья Махапрабху тремтливим голосом сказав Сварупі Дамодарі: «Мої вуха гинуть від спраги. Будь ласка, почитай щось, щоб я послухав і потамував цю справу». Зрозумівши екстатичний настрій Шрі Чайтанья Махапрабху, Сваруп Дамодар милозвучним голосом прочитав вірша з Шрімад Бхагаватам.
Кастрянгате калападам ритаве нугіта саммохітар'я чаританна чале трилок'ям трайлок'я собагамідам чанирікша рупам ядгодвіджа друмамріга пулаканья вібран. Гопі промовили: «Любий Крішно, де та жінка в трьох світах, яку б не причарували ритми солодких пісень, що лються з твоєї чудесної флейти? Хто б не зійшов зі шляху цноти, почувши їх? Твоя врода перевершує все, що є в трьох світах. Побачивши твою красу, навіть корови, птахи, звірі та лісові дерева завмирають від захвату». Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.29.40. Почувши цього вірша, Шрі Чайтанья Махапрабху поринув у настрій гопі і став пояснювати його. Ойла гопі бабавеша, койла расе паравеша, Кришнер шуні упека бачан, Кришнер муке гася бані, тяге та гасаття мані, роше Кришна дена олахан. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Гопі в екстазі прийшли на місце танцю раса, але почувши зневажливу і байдужу мову Кришни, зрозуміли, що він збирається від них відректися. Розгнівавшись, вони почали його сварити. Нагар кого томі коріянищай, ей трі джагата барі, адче дата джогянарі, тамарвену кахана акаршай». «Коханий, – сказали вони, – дай, будь ласка, відповідь на одне запитання. Чи є в цьому всесвіті така дівчина, яку не приваблює звук твоєї флейти? Коли ти граєш на флейті, її переливи скидаються на посланницю йогіні, яка досконало опанувала мистецтво повторення мантр. Ця посланниця зачаровує розум всіх жінок Всесвіту і приворожує їх до себе. Потім вона сильно збуджує їх і примушує порушити закон послуху перед старшими. Врешті-решт вона силою приводить їх до тебе, щоб вони віддались тобі як коханки. Гра твоєї флейти, а також твій погляд, що пробиває нам серце стрілами хтивості, примушує нас знехтувати релігійними приписами. Згораючи від хтивості, забувши про страх і сором, ми прийшли до тебе, а ти сердишся на нас. Ти звинувачуєш нас у тому, що ми порушуємо заповіді і зраджуємо родині і чоловікові. На твої релігійні напучення ми безпорадні хоч щось відповісти. Ми знаємо, що це лише продумані хитрощі. Ти знаєш, як жартувати з жінками так, щоб вони геть пропали. Але ми розуміємо, що це не є твої істинні думки, слова і поведінка. Тож, будь ласка, облиш так з нами хитрувати. Нектарна гармонія звуків твоєї флейти, нектар твоїх солодких слів і нектарний передзвін твоїх прикрас, поєднуючись, притягують наші вуха, розум і життєву силу. Так ти допроваджуєш нас до загибелі. У гніві, промовляючи ці слова, Шрі Чайтанья Махапрабху купався в хвилях любовного екстазу. Занурюючись в океан тривоги, він продекламував вірша, якого в цьому настрої промовила Шрімати Радарані, а тоді сам пояснив його, смакуючи солодкі чари Крішни. Нададжаладанісвана шаванакарші садчинджіта санармарасасучакакшарападарта бхангюктіка рамадикаварангана ридаяхарі вамшікала саме мадана могана сакітану тікарна спріхам. Шрі Чайтанья Махапрабху вів далі. Подруженько, голос Верховного Богоособи Крішне глибокий, як грім у захмареному небі. Перед дзвоном своїх прикрас він приваблює вуха гопі, а грою своєї флейти полонить всіх красунь і навіть богиню щастя. Цей богособа, Мадан Моган, чиї жарти сповнені прихованих значень і натяків, збільшує хтиві бажання моїх вух. Цього вірша вміщено в Говінда Ліламріті 8.5. Кантера гамбіра двані, навагана двані джіні, джара гуне кокіла ладжай, тарайка срути кане, дубай, джагатера кане, пуна кана, бахоріна ай. Глибокий голос Крішни лункіший за грім щойно захмареного неба, а його мелодійний спів перевершує навіть солодкий голос Зузулі. Його спів такий солодкий, що одна його нота може затопити весь світ. Якщо ця нота потрапить у вухо, людина вже не чує більше нічого. Подруго, скажи, будь ласка, що мені робити? Крішнин голос своїми якостями вкрав мої вуха. Однак тепер я не чую трансцендентного голосу Крішни і від туги за ним помираю. Звуки дзвіночків на Крішниних стопах гарніші за пісні лебедів та лелек, а звуки його браслетів осоромлюють спів птаха Чатака. Хто хоча б раз пустить у вуха ці звуки, не схоче більше нічого чути. Мова Крішни солодша за нектар, і кожне з його веселих слів сповнене глибокого змісту.
Коли його мова змішується з його усміхом, подібним до камфори, утворений звук разом з глибоким значенням Крішниних слів породжує багато різних трансцендентних смаків. Одної краплі цього трансцендентного блаженного нектару досить, щоб врятувати життя вуха, що, наче птах Чакора, живе надією насолодитись цим нектаром. Іноді птахові щастить насолодитись ним, а іноді ні, і тоді він мало не гине від спраги. Трансцендентна гра Крішниної флейти краде спокій жіночих сердець у всьому світі. Щойно вони хоча б раз її почують. Від цих звуків їхні запнуті пояси розпускаються, і вони стають служницями Крішни, не очікуючи ніякої плати за свою службу. Вони просто мчать до Крішни, мов божевільні. Почувши переливи Крішниної флейти, навіть богиня щастя лине до нього, палко жадаючи його товариства. Та їй не вдається досягнути його. Коли хвилі жагучого бажання здобути його товариство зростають, вона віддається аскезі, але й тоді не може зустрітися з ним. Тільки найщасливішим випадає почути ці чотири нектарні звуки. Крішнені слова, передзвін його ножних браслетів та дзвіночків, його голос і гру його флейти. Марно існують вуха, які не чують цих звуків, як марно існують дірчасті мушлі. Ця журба збурила розум Шрі Чайтаньї Махапрабху, і він в екстазі втратив будь-який спокій. У ньому змішались численні форми трансцендентного екстазу, як ото хвилювання, журба, зосередженість, завзяття, страх, рішучість та спогади. Від навали цих усіх екстазів колись у розумі Білвамангали Такура, Лілашуки, зринули слова Шрімати Радарані. У тому самому екстатичному настрої Шрі Чайтаньї Махапрабху продекламував цього вірша і, наснажений своїм шалом, став пояснювати його значення, приховане для звичайних людей. Кімагакрінома кася брумакритам критамашая катаятакатаманням дан'я магоридаєсая мадура мадурасмера каре мананаяноцаве кріпана кріпана Крішне Трішна Чирамбата ламбате. Шрі Чайтаньї Махапрабху мовив: «Ой, лихо, що робити? До кого звернутися? Що я вже зробила, надіючись на зустрічі з Крішною, то зробила, але тепер годі. Скажи ж, будь ласка, про щось хороше, тільки не кажи про Крішну. Ой, леле, Крішна поселився в моєму серці, наче сам Бог кохання, тож як мені не говорити про нього? Я ніяк не можу вигнати з пам'яті Крішну, що його усміх солодший за сам солодкий смак і що дарує серцю і очам насолоду. Леле, моя жага, що притягує мене до Крішни, щомиті зростає». Це слова Шрімати Радарані із Крішна Карнамрити, 42. «Через розлуку з Крішною я втратила спокій, а способу зустрітися з ним ніяк не доберу. Любі подружки, вас так само звела з розуму зажура. Хто ж мені підкаже, як його знайти? Любі подруженьки, як мені знайти Крішну? Що мені робити? Куди йти? Де б я могла його зустріти? Без Крішни життя покидає мене». Раптом Шрі Чайтаньї Махапрабху заспокоївся і замислився над своїм станом. На пам'ять йому зринули слова Пінгали, і в захваті, яким його вони сповнили, він став пояснювати значення вірша Пінгали. Пояснення. Пінгала – це куртизанка, що сказала. Початок цитати. «Надії на чудо породжують лише страждання. Повна безнадійність – це найбільше щастя». Кінець цитати. Згадавши ці слова, Шрі Чайтаньї Махапрабху відчув захват. Історію Пінгали розповідає Шрімад Бхагаватам, 11 пісня, 8 глава, вірші 22-44, а також Махабарата Шантіпарва, глава 174. 55. Шрі Чайтаньї Махапрабху сказав: «Якщо я відкину надію зустріти Крішну, я стану щасливою. Тож покиньмо ці ганебні балачки про нього. Ліпше розмовляймо про щось славетне і забудьмо Крішну». Промовивши це, Шрімати Радарані раптом задала Крішну, і він з'явився в її серці. Приголомшена цим, вона сказала своїм подругам: «Той, кого я хочу забути, лежить у моєму серці». Охоплений екстазом, розум Шрімати Радарані побачив Крішну в подобі Купідона, і цей образ налякав її. Вона поскаржилась: «Цей Купідон, що завоював весь світ і пробрався в моє серце, мій запеклий ворог, тому що не дає мені забути про нього». Палке жадання перемогло всіх інших воїнів екстазу, і нездоланне прагнення заволоділо царством розуму Шрімати Радарані. У відчаї вона стала картати свій розум. «Мана морава мадін, джалабіна дженамін, Крішнабіна канемориджай, мадгураха сябадане, мана нетрарасаяне, Крішна Трішна двігуна барай».
Якщо я не думаю про Крішну, мій нещасний розум вже за мить гине, наче риба без води. А коли я бачу Крішнене обличчя з чарівним усміхом, мій розум та очі відчувають таку втіху, що мене починає вабити до Крішни удвічі сильніше. Ага, Кришна Пранадан, ага, Падмалочан, ага, Дивя Садгуна Шагар, ага, Шяма Сундара, ага, Пітамбара Дара, ага, Раса Біласа Нагар. Ой, лихо, де Кришна, скарб мого життя? Ой, лихо, де лотосоокий? Де божественний океан всіх трансцендентних якостей? Ой, лихо, де юний чорношкірий красень, вбраний у жовті шати? Де герой танцю Раса? Куди мені йти? Де мені тебе знайти? Благаю, скажи, і я піду туди. З тими словами Шрі Чайтанья Махапрабху зірвався і побіг. Але Сваруп Дамодар Госвамі підхопився і спіймав Господа в обійми, а тоді привів назад до його оселі і посадовив там. Раптом Шрі Чайтанья Махапрабху отямився і попрохав Сварупу Дамодару Госвамі. Дорогий Сварупо, заспівай, будь ласка, солодку пісню. Сваруп Дамодар став співати пісні з Гіта Говінди та створів Віддьяпаті, і це дуже втішило слух Господа. Так, щодня і щоночі, Шрі Чайтанья Махапрабху губив розум і говорив, наче марив. Навіть Анантадев тисячами своїх вуст не здатний описати всі екстатичні зміни, яких Шрі Чайтанья Махапрабху зазнавав за один день. Чи може нікчемна жива істота, як оце я, описати ті екстатичні зміни? Я лише в загальному оповідаю про них, як оце показують на дерево, щоб показати, на якій стороні місяць. Однак цей опис задовольнить розум і вуха кожного, хто його слухатиме, і наділить слухача розумінням цих незвичайних діянь, сповнених глибокою екстатичною любові до Крішни. Екстатична любов до Крішни дивовижно глибока. Сам, насолоджуючись славетним солодким смаком цієї любові, Шрі Чайтанья Махапрабху показав нам її найвищий вияв. Шрі Чайтанья Махапрабху напрочуд милостивий і великодушний. Ми не чули, щоб хто-небудь іще у цьому світі був такий милостивий і щедрий. О, люди світу, всім серцем поклоняйтесь лотосовим стопам Шрі Чайтанья Махапрабху. Тільки так ви здобудете нектарний скарб екстатичної любові до Крішни. Отже, я розповів про те, як Шрі Чайтанья Махапрабху в екстазі прибрав подоби черепахи. Поринувши в цей екстаз, він говорив і діяв, наче божевільний. Цю розвагу змалював у своїй Горанга Става Калпаврікші Шріла Рагунат Дас Госвамі. Яке чудо! Шрі Чайтанья Махапрабху вийшов зі свого дому, не відкриваючи трьох міцно замкнутих дверей. Пройшов крізь три високі стіни, а тоді, охоплений сильним почуттям розлуки з Крішною, впав серед корів з Тайланги і втягнув усі кінцівки в тіло, мов черепаха. Шрі Чайтанья Махапрабху, що постав у цій подобі, з'являється в моєму серці і зводить мене з розуму. 73. Шіру Парагоната Паджара Аша Чайтанья Чаритамрита Коге Кришна Даса. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагонати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришна Дас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактивиданти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Антяріли 17 глави, що описує розвагу Шрі Чайтанья Махапрабху, під час якої він втягнув кінцівки в тіло, мов черепаха.